Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Сьогодні будемо говорити про один тайський броманс-серіал, який в свій час просто розірвав BL-ком'юніті і породив один з найуспішніших дуетів GMMTV. Я думаю, більшість вже здогадалась, про кого мова, тож вмощуємося зручніше, беремо чай-каву, печивко і подушку, щоб в неї верещати. Трошки спойлерів буде, але нічого критичного. Поїхали! Серіал, про який говоримо сьогодні, називається High School Frenemy або Старша школа недруги. Він вийшов ще восени 2024-го, і я ще тоді планувала його подивитись, але він в один момент зник з Ютуба і в моєму списку на перегляд підійшов на останні місця. Аж тут одна з моїх твіттерських mutuals написала, що сіла дивитись, і я така: «О, треба і мені теж глянути». Ха-ха-ха, ну і глянула. Да так глянула, що щось до сих пір відходжу. До речі, дивилась я в українському перекладі від групи Воля Кор, в описі буде лінк на їхній телеграм, сходіть до них, вони класні. Сюжет більш-менш простий. Одному з найпроблемніших класів школи ставлять класною керівницею молоду наївну вчительку – Джен. При цьому ще й в той рік об'єднують два ворогуючих кампуси в один, бо всі мають бути друзями. Очевидно, щоб вони били один одному морди не поза школою, бо тоді загрібає поліція, а прямо в аудиторії чи столовці. Ну і власне в цьому класі і опиняються наші головні герої – Шин і Сейнт, спільне бурхливе минуле яких стає проблемою всієї школи. В пілотному трейлері так взагалі прямим текстом директорка каже вчительці, що оці двоє – твоя головна проблема. Основна ідея і ключові моменти взяті з відомого корейського серіалу «Школа 2013», і про це буде трохи далі. Але спочатку я хотіла поговорити окремо саме про Френемі. Зайдемо одразу з позитиву. Сюжет майже не просідає, постійно щось відбувається. Всі персонажі прописані зі зрозумілою мотивацією, і у більшості навіть є свої арки розвитку. Флешбеки нам показують дозовано і там, де треба, поступово вибудовуючи потрібний емоційний фон. Актори в більшості своїй чудово грають. Бійки більш-менш реалістично поставлені, хоча не без періодичного вкраплення пафосного слоумо. Ще з плюсів – кінематографія, візуально приємні кольори, непоганий саундтрек і декілька дуже важливих меседжів про дружбу, аутизм, цькування і насильство, причому як в школі, так і вдома, а також про недооцінену роль вчителів в житті дітей. Але все оце тримається вкупі в основному на феноменальній хімії між двома головними персонажами – Сейнтом і Шином, бо вони такий собі кістяк сюжету і майже всі основні події крутяться навколо них і їхніх стосунків. Великий і жирні кудос Скаю і Нані за майстерне втілення персонажів і за те, як зворушливо вони зобразили таку глибоку і щиру любов. І так, давайте серйозно. GMMTV може скільки завгодно розказувати нам, що це броманс, але або оце Б, таке маліпусіньке, що його там треба роздивлятись під мікроскопом, або вони забули вставити L між Б і романс. Бо чому у цих двох більше напруги і хімії в одному погляді, ніж у деяких офіційних BL-пар? Камон, я тупо не знаю, як можна подивитись на них і зробити висновок, що вони просто друзі. Причому це навіть не один якийсь момент, як це іноді буває. Воно червоною ниткою тягнеться крізь всі 16 епізодів, де вони поводяться як пара і називають це дружбою. Але, кого вони обманюють? Вони буквально споріднені душі. Їхнє минуле, інцидент, те, як вони один на одного дивляться, це нелегально як мінімум в 20 країнах. Те, що і як вони говорять, те, як вони ледь незалежні один від одного. І ця залежність майже токсична. Плюс є молодша сестра Шина, яка буквально стає приводом додати милі сімейні сцени. Є мама Шина, від якої вони ховаються, бо вона може не прийняти їхню дружбу. Багато питань, мало відповідей. Ну і, власне, якщо говорити про мінуси,
то, на мою суб'єктивну думку, найбільший з них – це якраз броманс. В серіалі є купа хороших прикладів саме платонічної дружби, як між хлопцями, Кени-близнюки, так і між дівчатами, Ів і Піта. Але у випадку Сейнта і Шина нам буквально вводять перед носом історію майже кохання, тільки щоб через секунду зробити «Ага, піймались, вони просто друзі». І цей романтичний підтекст робиться дуже свідомо і продумано. Від капець яких двозначних фраз і виставленого певним чином кадру до монтажу, слоумо і музики в постпродакшені. Не знаю, як для кого, а для мене це був один з найбісячіших прикладів квірбейтінгу. Десь на межі з гомофобією. Бо якщо подумати, броманс в тому вигляді, в якому ми його тут бачимо, розцвів як жанр якраз через цензуру гей-стосунків у медіа. Бо це буквально зацензурене BL. І я розумію, чому GMMTV вирішило, що броманс варто розвивати. Бо бабло перемагає все. Такий броманс імпонує як BL-фандому, так і тим, кого нудить від сцени поцілунку між двома чоловіками, тобто гомофобам. Але така поведінка від Таїланду, з усіх країн, коли навіть Китай почав випускати свої повноцінні BL. Плюс GMMTV хоч і позиціонують Скайнані як броманс, але просувають в багатьох випадках саме як пару і навіть лагідно підйобують їхній BL-фандом. Якщо ви бачили той поліцейський трейлер, ви точно знаєте, про що я. З інших мінусів – діалоги могли бути краще. Деякі моменти були або непослідовними, або відірваними від реальності. Роль Джен, як вчительки, переоцінена. Я так і не зрозуміла, чим вона так сильно допомогла, чому вона пішла і чому довелось ледь не всій школі декілька днів вмовляти її повернутись. А от другий вчитель, Сун, на мою скромну думку, зробив набагато більше корисного, але чомусь отримав набагато менше вдячності і визнання. Ще й оця арка з Кеном, коли всі разом раптом стали його друзями, виглядала якось дивно і награно, особливо оця сцена з обіймами. І ні, я не проти такого розвитку подій. Мені дуже сподобався фінальний результат, там, де вони всі сидять в класі, разом їдять. Ця сцена зігріла моє серце. Але це можна було прописати трошки реалістичніше. Тепер давайте про корейський оригінал versus тайська адаптація. Я дивилась корейську версію давно, але якось не пов'язувала її з френемі аж до того моменту, поки Сейнт не стрибнув з даху, щоб уникнути конфронтації з Кеном і близнюками, і я така «Стоп! Це щось знайоме!» і пішла освіжити оригінал в пам'яті. Насправді, відмінностей між двома версіями дуже багато, але основна з них очевидна, навіть якщо просто глянути на постери. В школі 2013 головні герої все ж вчителі. Їхня лінія основна, а всі учні більш-менш так на другому плані. Наприклад, персонаж Хенсу, Шина, з'являється аж ближче до кінця 3-го епізоду, і там нема ніякої романтичної зустрічі під парасолькою. У френемі ж вони взяли одну з другорядних ліній і зробили її основною, дали Сейнту і Шину і їхнім родинам більше екранного часу, зняли більше флешбеків, ще й додали розборки з бандою Чена, як такого фінального боса. Ще в корейській версії більше реалістичності, більше шкільних інтриг, більш мерзенний варіант Кена, ака Чонхо, сумніша версія Кейбла, ака Мінкі. Чон Сен-сенім мені сподобалась в рази більше, ніж Джен. От там зрозуміло, чому її люблять учні і поважають інші вчителі. Джен на її фоні, на жаль, виглядає слабенько. Крім того, у Намсуна і Гинсу там справжня чоловіча дружба з присмаком романсу. На відміну від Сейнта і Шина, які 90% часу ведуть себе як закохані підлітки, які просто ще не повністю зрозуміли свої почуття. Або як мінімум Сейнт, бо Шин, очевидно, закоханий ще з часів до інциденту.
От чесно, подивившись обидва серіали один за одним, таке відчуття, ніби той, хто писав і ставив тайську адаптацію, були фанатами саме бромансу з оригінального серіалу. І вирішили, що щось мало там того бромансу було, треба більше. І зняли свою версію. Ще була пара моментів, які в оригіналі логічні і зрозумілі, але при адаптації логіка трошки загубилась. Наприклад, в корейському оригіналі обґрунтували, як так вийшло, що Намсун і Хінсу зустрілись тільки зараз, обидва пропустивши по року школи. А у Френемі цей момент взагалі не пояснили. Вони, типу, обидва пропустили по 2 роки, але при цьому вчились в одній школі, у ворогуючих кампусах і жодного разу не пересіклись. А от лінія Ів Пітам мені більше зайшла саме в тайській версії. У мене там стільки емоцій було при перегляді, я навіть розплакалась в кінці. Загалом, моя оцінка 8 з 10. Було б 9 з 10, але оцей великий -1 я ставлю якраз за цензуру, бо жоден інший недолік так не псує загальне враження. Там, де школа 2013 більш камерна, приземлена і деталізована, Френемі вийшов енергійнішим, насиченішим і динамічнішим. 100% ще не раз передивлятимусь і сміливо рекомендую до перегляду тим, кому заходять подібні сюжети. Якщо ж ви це спеціально проігнорували, бо не BL, то можна сміливо дивитись. Це BL, просто без поцілунків. Бо якщо друзі дивляться один на одного отак, після того, як вони сказали, що люблять один одного, то питання знімається як дурне. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої враження в коменти. Я готова обговорювати кожну сцену, бо мене до сих пір плющить. Цьомки і до наступного відео. ยังไงมึงก็จะสู้กับกูให้ได้ใช่ปะ กูกับมึงต้องตายกันไปข้าง มึงจะทำเฮียอะไรกูก็ได้ แต่กูจะไม่สู้กับมึง ต่อไปนี้กูจะไม่มีทางทำร้ายมึงอีกไอ้ชิน